прямому ефірі Суспільного новини. Для вас працює Руслана Ткачук. Вітаю. Вінниччина знову зазнала втрат на передовій. Учора близько 9:30 в районі села Пєсок на Донеччині при евакуації з поля бою загинув молодший сержант, головний сержант взводу Ведешин Андрій Олександрович, 1975 року народження. Служив боєць у 131-му окремому розвідувальному батальйоні сухопутних військ Збройних сил України. Був призваний на військову службу за контрактом у травні 2017 року. Про це Суспільному розповіла волонтерка Юлія Вотчер. Загиблий мешкав у селі Кинашів Тульчинського району. У нього залишилась мати, брат та 8-річна донька. Попередньо поховання бійця планується завтра. 20 донорів крові потребує учень Вінницької школи-гімназії номер 23 Любомир Янюк. Про таке Суспільному розповіла волонтерка Олена Верлан-Кульшенко. За її словами, хлопцеві потрібна кров будь-якої групи. Донорами не можуть бути лише ті, хто перехворів жовтухою, додає волонтерка. Містян просять підходити до опікового відділення Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова з паспортом. Там їм видадуть направлення до станції переливання крові. Травму хлопця поки офіційно не підтверджують. Втім, Олена Верлан-Кульшенко розповіла, що школяр отримав 70% опіків тіла внаслідок ураження електричним струмом. На сайті «Укрзалізниці» йдеться, що ввечері 9 березня на станції Вінниця-Пасажирська підліток 2003 року народження піднявся на пасажирський вагон та отримав ураження електричним струмом з опіками 2-3 ступеня. Більше про ситуацію розповімо у наступних випусках новин. 9 годин без світла через плановий ремонт сьогодні будуть мешканці вулиці Івана Богуна, 264, Ольги Кобилянської, Довженка та вулиці Глінки. Про таке повідомляють на підприємстві «Вінницяобленерго» і просять містян розпланувати час користування електроприладами. Подачу електрики відновлять о 17-й годині. Від сьогодні на місяць рух пішоходів по тротуару по вулиці Соборній до вулиці Театральної буде обмежений. Про таке Суспільному розповіли у прес-службі міської ради. Обмеження діятимуть через ремонт приміщення синагоги. Тут виконуватимуть роботи з упорядження фасаду будинку номер 62 по вулиці Соборній. Ремонтні роботи завершаться 10 квітня. Заручники окупації. Виставку під такою назвою відкрили в молодіжному центрі «Квадрат». Це 20 історій родин кримських татар у світлинах. Вони розповідають про те, як змінилося їхнє життя після окупації Криму. Проєкт зініціювала громадська організація «Кримсько-татарський ресурсний центр». Її представниця Зарема Барієва говорить, у такий спосіб хочуть привернути увагу до проблем вимушених переселенців. Іса Акаєв – переселенець з Криму. До лютого 2014-го жив у Сімферополі. Після окупації півострова переїхав до Вінниці. Розповідає, аби швидше повернутися додому, 6 років тому пішов служити на Схід. Іса – один з учасників фотовиставки «Заручники окупації». Крим – частина України. Ми – частина українського народу. Я хочу це всім розповісти. Нашим дітям треба показувати позитивні приклади поваги та любові до батьківщини. Показувати їм, що таке патріотизм, що таке наша земля, наша культура. Всьому цьому ми повинні навчити наших дітей. Вінниця стала другим містом після Києва, в якому презентували фотовиставку, розповідає кураторка проєкту Зарема Барієва. Каже, експозицію зініціювала громадська організація «Кримсько-татарський ресурсний центр» за підтримки Фонду сприяння демократії посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. На полотнах фото 20 родин кримських татар, 10 з яких залишилися в окупованому Криму. Інші переїхали на материкову частину України. Їхні життєві історії написані 2 мовами – українською та англійською. Ми хочемо, щоб люди мали можливість дізнатися, що насправді відбувається в окупованому Криму, яким репресіям піддаються родини, які там проживають, і чому велика кількість людей, а за офіційними даними, це 44 тисячі переселенців були вимушені виїхати з окупованого Криму. Зарема Барієва додає, над проєктом працювали протягом 8 місяців. Окрім світлин, створили альбом з одноіменною назвою. Цей альбом має таку філософію. Життя до – це білий аркуш і чорний аркуш, на якому лише дата окупації Криму – 20 лютого 2014 року. Тут можна побачити історії родин, життя яких кардинально змінилося після окупації Криму.
У Вінницькому центрі «Квадрат» виставка триватиме до 15 березня. Потім її презентують у Львові, а 24 березня експозицію відкриють у Дніпрі, розповідає Зарема Барієва. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця. Потреби не виїжджати з дому, уникати рекламних щитів та електроопор просять містян рятувальники області. Сьогодні, за даними Укргідрометеоцентру, на Вінниччині очікуються пориви вітру від 15 до 20 метрів за секунду. І до погоди наразі у Вінниці хмарно, ймовірно, дощитиме. Вдень стовпчики термометрів фіксуватимуть від 7 до 9 градусів тепла, вночі плюс 2 градуси. На цю годину все, наступний випуск о 8:00, тоді побачимось.